Бойова готовність армії залежить не лише від військової підготовки, але і від якісного харчування. Тому у військовій частині 3028 Національної гвардії України піклуються про збалансовану та смачну їжу та створюють комфортні умови для приготування саме таких страв. Чим харчують військовослужбовців, бачили наші кореспонденти. У військовій частині Національної гвардії України 3028 відкрили їдальню. Капремонт оновленого приміщення вдалося здійснити завдяки співфінансуванню з бюджетів Калинівки та району. Загалом було витрачено близько 450 тисяч гривень. Там буде роздягальня. В цьому залі було на 100 чоловік всього лиш посадочних місць. На сьогоднішній день частина збільшується і харчується. Буває часи такі, от зараз навчальний збір, молодіж приходить до 500 чоловік. В приміщенні знесли стіни, щоб розширити площу, зробили натяжні стелі, встановили систему вентиляції та отоплення, облицювали плиткою та закупили нові столи. Перед прийомом їжі військовий капелан освятив нововідкриту столову, після чого військовослужбовці розпочали свій банкет. Харчування дуже якісне. Наприклад, сьогодні у нас в меню борщ, суп макаронний, каша горохова, вівсяна, салат з буряка та салат з капусти і компот. Звичайно, дуже смачний борщ, як завжди є сало, є чорний хліб, білий хліб, як завжди є або сосиска, або якесь м'ясо і каша на вибір, плюс салат буряк або капуста, дуже смачно. Завжди є на виборі перше і друге, тобто можна обирати, що тобі більше подобається. Там, можливо, молочні продукти було б так більш-менш краще, з йогурті. Це, звичайно, буде, можливо, складно, але б хотілося. Різноманітність продуктів дозволяє кухарям дивувати військових своїми кулінарними шедеврами. Складають меню на тиждень вперед, щоб військовослужбовці могли обрати те, що їм до вподоби. Ольга Боднар, Олександр Малий, телеканал Вінниччина.